Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. Медична система у воєнний час, попит і навантаження зростають щодня. Тож, які послуги ми можемо отримати безкоштовно, а за які необхідно платити? Чи готова медицина до ймовірних техногенних катастроф, які нам може влаштувати ворог? Про це та інше сьогодні поговоримо з очільницею Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Будяк в гостях у студії. Пані Наталі, ми вас вітаємо, раді бачити. Добрий день. Тож, 16 місяців ми вже живемо в умовах війни. Це щодня погані новини, стресові ситуації і ось ця невідомість, що буде завтра. І якось відгородити себе від цього, просто практично не вдається. Ми знаємо, що сьогодні на державному рівні величезна увага приділяється психологічному здоров'ю населення. Як працюєте у цьому напрямі? Дійсно, так як ви сказали, через тривалу війну, яка відбувається в нашій країні, психологічна допомога нашим жителям просто необхідна, тому що вплив психологічного здоров'я на фізичне здоров'я, він просто неймовірний, і ми всі маємо про це знати. В зв'язку з цим фокус Національної служби здоров'я на психологічній підтримці здоров'я українців був такий закцентований і був створений новий пакет. Він називається «Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги». Що це означає? Це означає, що кожен пацієнт може отримати психологічну допомогу у свого сімейного лікаря. Це от саме той лікар, з яким ми підписували декларації декілька років тому. І наразі ці сімейні лікарі, які пройшли відповідне навчання, можуть надавати первинну психологічну допомогу. Якщо людина потребує додаткової або більш поглибленої допомоги, то лікар скерує на спеціалізовану ланку для того, щоб людина отримала допомогу. Але от первинну допомогу лікар може надати. І всі пацієнти, які не мають свого психотерапевта, але мають свого сімейного лікаря, можуть звернутися за цією допомогою. Попри те, от чомусь у суспільстві існує такий стереотип, що сильні не ходять до психологів та психотерапевтів. От на вашу думку, можливо, саме ось такий підхід, можливість отримати ось цю первинну консультацію у сімейного лікаря, якого ти знаєш давно і якому довіряєш? Саме для цього цей пакет і створений. Ми дуже хочемо змінити цю стигму у нашому суспільстві про те, що психологічна допомога – це щось таке табуйоване, до якого не хочеться, до теми, до якої не хочеться звертатися. Але насправді ми всі потребуємо психологічної допомоги. Коли в нас болить зуб, ми йдемо до стоматолога, до спеціалізованого лікаря, який має з цим впоратися. Так само, якщо в нас є якийсь розлад психічний, ми маємо йти до лікаря, який навчений зробити і відновити наше психологічне здоров'я. Тому я дуже хочу, щоб кожен українець розумів, що він може отримати цю допомогу дуже просто на первинній ланці в сімейного лікаря. І це та штука, яку необхідно робити абсолютно кожному, хто відчуває в цьому необхідність. Тут іще одна сторона медалі. Стигма, як ви говорите, дуже часто, от принаймні в колі моїх знайомих, коли людині говорять, тобі треба звернутися до психотерапевта чи психіатра. Не завжди, але дуже часто виникає асоціація з психіатричною лікарнею, а тут, погодьтеся, і страх, комусь соромно, і що гірше, а що скажуть люди. Але що такий надскладний час інколи впоратися, винести ось цю ситуацію складно самостійно. Саме тому зробити перший крок і піти на консультацію в психіатричну лікарню, можливо, бути складно так. Для громадян. А піти до свого сімейного лікаря, який вже знає історію хвороби, який вже там робив щеплення твоїм дітям, в якого брали справки, якісь довідки. Тобто, кожен знайомий з своїм сімейним лікарем. Я сподіваюся, що сімейний лікар є у кожного жителя Дніпропетровської області. І до нього звернутися простіше і легше. Тому що ти не йдеш в спеціалізований заклад, ти спочатку звертаєшся до сімейного лікаря. А от скільки закладів у нашому регіоні можуть надавати ось таку психологічну допомогу дітям і дорослим? Я правильно розумію, ось на такому первинному рівні, як ви розповідаєте? Так, дітям, дорослим, членам родини, абсолютно кожному. Це 46 закладів Дніпропетровської області.
Дніпропетровській області, які законтрактовані на цей пакет. І вже наразі за перше півріччя, до травня місяця, більше ніж 1300 послуг було надано за цим пакетом. Це означає, що люди взнали про це і люди користуються цією послугою. І я закликаю користуватися цією послугою і ходити до свого сімейного лікаря за саме психологічною підтримкою, тому що це ж не якісь такі тяжкі розлади психіатричні. Це от ми проаналізували найбільші такі причини, з якими люди звертаються. Це і відчуття тривоги, нервування, порушення сну, пригнічений настрій. Тобто будь-які такі психологічні розлади можуть бути показанням для того, щоб звернутися до сімейного лікаря саме за цією допомогою. Реабілітація – ключове питання. Ми розуміємо, що до війни система охорони здоров'я не потребувала такої кількості реабілітаційних закладів. Зараз же до потреб цивільних додалися потреби військових, і це у рази більше. От як працює НСЗУ у цьому напрямі? Чи вже є якісь безкоштовні пакети для наших громадян, чи, можливо, планується їх реалізувати у подальшому? Насправді реабілітація необхідна дійсно, як ви сказали, і цивільним, і військовим. І це така, не зовсім нова, але більш нова така ланка, яка розвивається зараз в нашій країні. В нас є декілька пакетів реабілітаційних. Це і стаціонарний, і амбулаторний реабілітаційний пакет, і пакет реабілітації новонароджених до 3 років. І це ті пакети, де абсолютно все покривається державою. Тобто пацієнт не має доплачувати абсолютно нічого. Вся допомога оплачується державою через Національну службу здоров'я України. Як потрапити на таку реабілітацію? Чи були випадки, коли все ж люди, як ви говорите, за безкоштовну реабілітацію все ж платили кошти з свого гаманця? Щоб потрапити на реабілітацію, потрібно отримати направлення від лікуючого лікаря. Тобто на реабілітацію пацієнт потрапляє після лікування в стаціонарі певних нозологій. Це може бути як там інсульт, інфаркт, так і хірургічні втручання. І після цього він отримує у лікуючого лікаря направлення на проходження курсу реабілітації, чи то стаціонарної, чи то амбулаторної. Щодо оплат, ми аналізували, я не знайшла жодного звернення на гарячу лінію Національної служби здоров'я з приводом того, що вимагали кошти за реабілітацію. І це дуже позитивна така історія, як мені здається, тому що це таке нове направлення, і мені здається, що отут також немає в людей стигми, що потрібно дати лікарю кошти, тому що от воно тільки формується. Я дуже хочу, щоб так і далі сформувалося. Тобто почули, що безкоштовно так. Йдемо і отримуємо послугу безкоштовно, як воно має бути. Саме так, якщо в інших послугах є певні такі шаблонні поведінкові реакції. Я вже знаю, реакції. Що за це можу отримати безкоштовно, а за це мені точно доведеться доплатити. От, до речі, НСЗУ як реагує на скарги пацієнтів? І ось про ці безкоштовні послуги, лікування і ліки, якщо все ж у людини вимагали гроші, а потім з'ясувалося, що вони є в наявності. Чи можна їх повернути? Можна звернутися на гарячу лінію 1677. Це гаряча лінія Національної служби здоров'я. Ми розглядаємо абсолютно всі скарги. На жаль, є скарги на те, що вимагали кошти. На щастя, ці скарги розглядаються Національною службою здоров'я, потім перенаправляються до лікарні, і лікарня, і лікарі повертали вже кошти пацієнтам. Я дуже вірю в те, що таких скарг буде менше. Тому що дійсно кожен пацієнт, кожен громадянин нашої країни зараз може отримати абсолютно безоплатно медичну допомогу в закладі охорони здоров'я, який законтрактований з Національною службою здоров'я на певний пакет. Повертаючись до реабілітації, оскільки таких закладів у нашому регіоні вже можуть надавати послуги, і чи виконує свою функцію військовий госпіталь? На пакет реабілітаційна допомога дітям і дорослим у стаціонарних умовах законтрактовано 25 закладів, на такий самий амбулаторний пакет законтрактовано 35 закладів, і медична реабілітація немовлят – це 14 закладів. Військовий госпіталь не має контракту з Національною службою здоров'я, але військовий госпіталь може направити після лікування пацієнта на реабілітацію.
Протезування для військових і цивільних – також актуальне питання. Питання стоїть гостро, в першу чергу, напевно, через те, що це лікування є таким дороговартісним. Так? От, чи розглядається зараз запровадження таких пакетів, як працюєте у цьому напрямі? Зараз саме протезування працює через фонд соціального страхування інвалідів. Пацієнт отримує протез саме через цей фонд, тобто він його отримує у провайдера, який може його надати пацієнту, а фонд оплачує цю оплачує отримання цього протезу. А далі пацієнт може пройти реабілітацію в законтрактованому закладі. Тобто поки це відбувається ось таким чином, це дві окремих, скажімо так, ланки. Але пацієнт, отримавши протез, може пройти реабілітацію в закладі, який законтрактований з Національною службою здоров'я. Можна подивитися на дашборді Національної служби здоров'я, які заклади законтрактовані, для того, щоб знайти для себе варіант, де зручніше пройти цю реабілітацію. Це стосується військових чи і цивільних також? Це стосується і військових, і цивільних. Я хочу також наголосити, що реабілітація – це дійсно необхідність після багатьох станів, як то інсульти, наприклад. Це стосується і цивільних, і реабілітацію потрібно починати якомога скоріше, після того, як виникло захворювання, для того, щоб вона була більш ефективною. Реформування системи військово-лікарських комісій, про це чомусь зараз також дуже багато говорять. І мова йде про те, що начебто з цієї бюрократичної тяганини має стати менше. Чи так це насправді, які зміни нас чекають, і ось як саме НСЗУ долучається до цих змін? Дуже сподіваюся, що саме бюрократії стане менше в цій системі, тому що до цього мобілізований проходив лікарську комісію в військкоматі, в центрі комплектування, тобто в колишніх військкоматах. Так, ми звикли до цього, так було завжди. Абсолютно. Наразі Національна служба здоров'я законтрактувала лікарні, які сформували військово-лікарські комісії для того, щоб це наблизити до мобілізованого, для того, щоб людина, яка мобілізується, могла пройти всі необхідні обстеження, інструментальні консультації в одному місці. Тобто, щоб він звернувся, щоб ця людина звернулася в лікарню і там пройшла усі обстеження для того, щоб не потрібно було, як раніше, їздити на рентген за одною адресою, на консультацію за другою адресою, тобто для того, щоб це було простіше людині. Наразі ми законтрактували 32 заклади в Дніпропетровській області, і я дуже сподіваюся, що наші захисники, які йдуть боронити нашу країну, відчують те, що дійсно це проходження військово-лікарської комісії стало для них комфортніше і легше, і менш бюрократизовано. А лікарі, вони ж теж мають пройти якесь перенавчання, чи, власне, їм будуть за це доплачувати? Як? Так, звісно, вони будуть отримувати кошти, тобто кожна лікарня буде отримувати кошти. Раніше за ці комісії оплачували органи місцевого самоврядування, а зараз Національна служба здоров'я буде оплачувати кожному закладу, який законтрактований і який буде проводити ці військово-лікарські комісії. Насправді лікарі особливого навчання для цього не потрібно, тому що будь-який мобілізований – це такий самий громадянин нашої країни, і це консультація будь-то там терапевта, невролога або рентген – це такий стандартний вид дослідження, який або консультації, які лікарі виконують щодня. Пані Наталія, попри нові виклики, з якими зіштовхнулися українці під час війни, пологи, інсульти, інфаркти, онкологічні захворювання, вони ж нікуди не діваються, нікуди не зникають. От, власне, чи вистачає на це коштів і що тут нового у наданні медичних гарантій? Так само, звісно, вони нікуди не зникають, ні захворювання, ні пологи, ні надання неонатальної допомоги. І ці напрямки, які ви перелічили, вони дійсно являються пріоритетними для нашої держави. Вони так само оплачуються за пріоритетними пакетами. Тут немає якихось таких суперновинок, але
Це пакети, які вже працюють. Лікарні відпрацювали вже співпрацю з нами, з Національною службою здоров'я. Вони знають, яким чином це оплачується. Це оплачується за кожного пацієнта. Це, я повторю, інфаркти, інсульти, допомога при пологах, допомога, неонатальна допомога діткам. Це дійсно працює. І так само кількість законтрактованих закладів можна подивитися на дашборді Національної служби здоров'я. Я, сорі, не пам'ятаю саме цифру законтрактованих на ці пакети. Ну, це ж пологи, з цього починається життя. Безкоштовно, повністю? Абсолютно. Пологи абсолютно і повністю безкоштовні для кожної породіллі. Більш того, кожна жінка може обрати, в якому пологовому будинку вона хоче народжувати. Немає ніякої прив'язки. Не можуть сказати, немає місця, чи зверніться до когось? Не можуть сказати, немає місця. Не можуть сказати, ви там не прописані. Пам'ятаєте, раніше були такі історії, що жінка з області не могла народжувати в місті. Якісь такі були певні прив'язки до місця проживання. Зараз цих всіх прив'язок немає, і кожна жінка може обирати, де вона хоче народжувати. COVID-19, ми знаємо, що Всесвітня організація здоров'я відмінила статус пандемії, і це дійсно не може не радувати. Ми бачимо, що людей стало менше хворіти, а от все ж, якою буде осінь, якою буде зима, дійсно хочеться сподіватися на краще. І все ж, от люди, які хворі на COVID, чи зможуть вони і надалі безкоштовно лікуватися і отримувати ліки? Абсолютно так. Всі пацієнти, які захворіють на COVID, вони отримують безкоштовну, безоплатну допомогу в будь-якому закладі, який законтрактований на терапевтичний хірургічний пакет. Наразі немає окремого ковідного пакету, який був минулого року, тому що ми розуміли, що вже COVID іде на спад, і цей пакет трансформувався, скажімо так, і він знаходиться всередині терапевтичного і хірургічного пакета. Тобто, кожен пацієнт отримує безоплатну абсолютну допомогу, а лікарня отримує кошти за пролікованого пацієнта в рамках терапевтичного хірургічного пакетів. А зі щепленнями як тепер? За власним бажанням, за власний рахунок чи яка ситуація? Всі щеплення від ковіду лишаються безоплатними для пацієнтів і відбуваються на первинному рівні, тобто у свого сімейного лікаря, як і всі решта щеплень. Я так само хочу нагадати всім, що потрібно робити щеплення і дитячі планові за календарем щеплень. Я розумію, що в зв'язку з війною хтось виїжджав, вивозив діток, хтось повернувся, і могли збитися ці графіки, могли збитися послідовність цих вакцинацій. Тому я дуже хочу, щоб всі мами згадали про те, що треба вакцинувати. Що це важливо, це необхідно. Так, а, до речі, так. Вакцини для дітей, ось ці обов'язкові, про які ви говорите, чи зараз всі вони є в наявності вони в Україні? Всі є в наявності в Україні. Дуже, дуже добре, що зараз вони вже всі є, бо були там певні ускладнення з поставками. Наразі всі вакцини є в наявності, вони всі безоплатні для пацієнтів, тому я закликаю мам вакцинувати діток, я закликаю дорослих вакцинуватися від ковіду, тому що вакцинація – це та штука, яка нам продовжує життя. З 1 липня препарати за програмою «Доступні ліки» знову стали відпускатися виключно за електронними рецептами. Так, в принципі, ми знаємо, було до війни, але був ось цей проміжок часу, коли могли відпускати і за паперовими. Чи щось зміниться суттєво для лікарів, для пацієнтів? Наразі так само зміни, які відбулися, вони просто повернули те, що відбувалося до війни. Програма «Доступні ліки» відпускається за електронними рецептами і пацієнти і лікарі знають, як працювати з електронними рецептами, вони вже працювали в цій системі. І наразі паперові рецепти будуть діяти тільки там, де ведуться бойові дії. На щастя, в Дніпропетровській області немає таких територій. І це не є чимось новим, тобто всі вміють цим користуватися. Я сподіваюся, і програма «Доступні ліки» працює в повному обсязі, так як і працювала. До речі, як живуть нині лікарні, які близько до зони бойових дій? У нашому регіоні це Нікополь, Марганець, Криворізький район, не так давно Зеленодольська громада. Як фінансуються на державному рівні?
Наразі лікарні, які знаходяться в зоні бойових дій або там, де можливі бойові дії, вони мають можливість законтрактуватися або на всі основні пакети на загальних правилах, так як законтрактовані всі лікарні в країні, або на окремий пакет саме для таких лікарень. У нас на такий окремий пакет законтрактовано 4 лікарні. Це 2 нікопольські лікарні, Покровська і Марганецька лікарня. Що це означає для лікарень? Це означає для них стабільне джерело доходу, тобто незалежно від кількості послуг, які вони нададуть, вони отримують ту кількість коштів, на яку вони законтрактовані. Це така от можливість для них існувати в тих умовах, в яких вони існують, і надавати допомогу в тих умовах, які зараз відбуваються. Пані Наталія, зараз багато негативних неприйняття ситуації, пов'язаної з першим етапом реформи, яка має бути з 1 січня 2024 року. Говорять, що лікарні будуть закриватися, чи об'єднуватися, взагалі, що буде? І тут ключове питання, що має знати про це пацієнт? Пацієнт має знати те, що лікарня, яка законтрактована з Національною службою здоров'я, вона має надати йому медичну послугу безоплатно. Це найголовніше. Для пацієнта, по суті, нічого не змінюється. Для пацієнта не змінюється нічого. Пацієнт не має знати, як лікарня називається, чи вона кластерна, чи вона опорна, чи вона міська, чи вона комунальна. Пацієнт має знати, що ця лікарня законтрактована з Національною службою здоров'я, і він може там отримати безоплатно послуги. А ті всі процеси, які відбуваються, то це упорядкування, яке не має принести для пацієнта ніяких змін. Влада на місцях готова до цього? Як от НСЗУ взаємодіє з владою у цьому напрямі? Ми закликаємо місцеве самоврядування бути відповідальними власниками. Комунальні заклади, власником і засновником яких є органи місцевого самоврядування, працюють, мають контракти з Національною службою здоров'я. Але головних лікарів, керівників цих закладів визначають саме засновники. Так само засновники визначають перед цими закладами ті завдання, які вони ставлять для жителів своєї громади. Тому ми дуже хочемо, щоб всі власники і засновники були такими відповідальними власниками, щоб вони ставилися дуже якісно до вибору керівників своїх закладів, щоб вони могли разом з ними сідати і прораховувати функціонування закладу. Не завжди більша кількість пакетів, підписана з Національною службою здоров'я, це краще і більше коштів для закладу. Тобто тут треба підходити... Тобто такі спільні синергії може бути гарний результат. Так, так. І влада вміє, мабуть, більше так далекоглядно дивитися в якісь процеси, тому дуже класно, коли є така співпраця між керівником, між місцевим самоврядуванням. Ми бачимо такі приклади, їх багато. І тоді класно виходить, і тоді заклад буде успішним, і йому буде вистачати коштів і на заробітні плати, і на витратні матеріали, ліки, і на всі потреби, які є, і на розвиток, що найголовніше. Зараз також у всіх, пані Наталі, на слуху психіатрична допомога, яка надається так званими мультидисциплінарними командами. Що це за нововведення? Хто, власне, може звернутися за такою допомогою і чи все безкоштовно? Є такий пакет, він називається «Мобільна психіатрія». Цей пакет має на меті наближення допомоги саме до пацієнта. Це, знову ж таки, відхід від тієї стигми, яка є в нашому оточенні і в нашому суспільстві. Тобто цей пакет передбачає відвідування пацієнта, якому необхідна ця допомога, мультидисциплінарною командою. В цій команді є лікар, є соціальний працівник, які допомагають людині соціалізуватися, які допомагають людині скоригувати лікування, тобто всі необхідні процедури, які має виконувати пацієнт. До психіатричної лікарні. Пацієнту не потрібно їхати, мобільна бригада може завітати до нього додому або засобами телекомунікації певний час спілкуватися з пацієнтом. Так само мобільна бригада буде спілкуватися з родиною і навчати родину, яким чином спілкуватися з пацієнтом і яким чином їм разом існувати, скажімо так. Тому цей пакет дуже наближує саме допомогу до пацієнта.
як звернутися, чи треба мати направлення від сімейного лікаря? Так, звісно, треба мати направлення від лікуючого лікаря. Загалом, найчастіше цим користуються після стаціонарного лікування для того, щоб зменшити перебування пацієнта в лікарні, для того, щоб пацієнт міг доліковуватись вдома в обставинах, які більш сприятливі для якогось одужання. Так. Тобто це найчастіше це такий етап продовження стаціонарного лікування вже от вдома з візитами такої команди. Дякую вам, пані Наталія, що знайшли час і завітали до нашої студії. Дякую за інформативну розмову. Я нагадаю, Наталя Будяк, очільниця Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, сьогодні була в гостях у студії. Цей ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube, а також на сайті медіахолдингу Open TV Media.